До війни на Сході Іван Мельник активно займався спортом. Навчався в загальноосвітній школі номер 15, а потім в Хмельницькому національному університеті. Йому подобалось веслування на байдарках. Неодноразово брав участь у чемпіонатах України за цим видом спорту. Був завжди відповідальним, вів здоровий образ життя, шкідливих звичок не мав. Був неодноразовим призером і на чемпіонатах України, також на обласних змаганнях. На схід Іван відправився добровільно, був контрактником, служив в окремому полку дистанційно керованих літальних апаратів. Пізніше його разом із двоюродним братом Андрієм прикомандирували до 95-ї бригади. Почасово він перебував рівно 120 днів в зоні АТО безпосередньо, де стріляють. А так ми в командировку відправилися 28 вересня. Нас прикомандирували до іншої частини, до частини ВДВ 95-ї бригади. Ми перебували під Горлівкою. Іван Мельник загинув майже відразу від ворожої кулі під час виконання бойового завдання. Ми були на позиції, був обстріл вівся, і під час виконання бойового завдання куля снайпера влучила в мого брата. Це було дуже важко пережити, ми спочатку навіть не повірили. Хлопці трошки пильність свою втратили, розгубилися, не знали, що робити, думали, що його ще можна буде якось спасти, але це все сталося якось дуже швидко. Прощання з Іваном Мельником відбудеться 28 квітня на Майдані Незалежності обласного центру о 12 годині. А о 13:15 бійця проведуть в останню путь у соборі Андрія Первозваного, що на Козацькій, 69.